Вітаю. Зробила замовлення на сайті Шиншилка.ua. Замовила ось такий фурмінатор фірми Tricksy для проріджування підшерстка з екстра гострим лезом. Подивимося коробочку. Так, як бачимо, тут указано, що це для різних типів шерсті. Це дирочки, воно було закрито ще скобою. Я вже розпакувала. Так, досить легкий фурмінатор. Ручка з пластику. Є прорезинені вставки, досить зручна ручка, кнопочки для замінювання насадки.